Це мав бути сенсаційний виступ міністра оборони у парламенті. Він мав оголосити про безпрецедентний подарунок для України. Такі необхідні і такі потужні танки «Челленджер-2». Втім, пресі вдалося дізнатися про це ще до офіційної заяви, тож сенсації не вийшло. Щоправда, як виявилося, передача ескадрону танків – це вишенька на торті, а сам пакет допомоги міністр назвав найвагомішим від початку війни. Бо разом із «Челленджерами» надішлють броньовані евакуаційно-ремонтні машини, а крім того, сотні броньовиків, десятки дороговартісних безпілотних авіаційних систем, 100 тисяч артилерійських снарядів та сотні більш складних ракет, зокрема протиповітряної оборони, а ще запчастини для модернізації сотні українських танків. Сьогоднішній пакет – це суттєве збільшення українських спроможностей. Він означає, що вони можуть перейти від опору до вигнання російських військ з української землі. Президент Путін не може перемогти, але він також упевнений, що зможе продовжувати сіяти це безглузде насильство та людські страждання доти, доки його сили не будуть вибиті з оборонних позицій і вигнані з країни. Це вимагає нового рівня підтримки. Саме «Челленджер-2» і стане символом цього нового рівня підтримки, бо це перший сучасний західний танк, який передадуть Україні. І британський міністр не приховує, дійсно сподівається, що взірцеві Лондона послідують інші країни. Вже і Польща, і Фінляндія готові віддати Києву танки «Леопард». Але не можуть без зеленого світла від Німеччини, де їх виробляють. Я спонукаю німецьких колег не лише відправити свої леопарди, але й надати дозволи іншим це робити. Ці танки – не наступальна зброя, якщо використовуються для захисту. Бо я знаю, що зараз у Німеччині дискусія щодо того, чи це наступальна зброя. Якщо ти використовуєш цей танк для захисту своєї країни, то я наполягаю, що це захисна збройна система. Саме такою має бути відповідь на зростаючу агресію Росії та хаотичні бомбардування, впевнений британський міністр. І заради відновлення справедливості Лондон готовий послабити своє ж військо, бо віддає обладнання та амуніцію із власних запасів, а також докуповує необхідні речі на світовому ринку. Втім, це рішення підтримують усі партії парламенту. 2023 буде дійсно вирішальним роком у цій війні в Україні. І найбільш вирішальний момент зараз. Зараз, коли Україна має тактичну перевагу та перевагу бойового духу над росіянами. Зараз, коли Україна потребує більше комбінованої вогневої сили, щоб вийти з глухого кота на полі бою. «Челленджер-2» – це танк світового класу, і він може допомогти Україні відвоювати втрачені землі і зменшити людські втрати. А міністр оборони взагалі впевнений, що завдяки збільшенню практичної допомоги та покращеному навчанню наших військ, українці цього року зможуть перемогти погано оснащені та слабо керовані російські сили. Бен Волес обіцяє ще більше міжнародної підтримки. Мовляв, цього тижня на черговій зустрічі «Рамштайн» Захід вкотре продемонструє свою єдність проти Путіна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.